Софія Бондар – наймолодша спортсменка у Хмельницькій області, яка виконала норматив майстра спорту України, каже голова Хмельницької обласної федерації з кульової стрільби Петро Бардецький. Бондар Софія – кандидат майстер спорту, член збірної команди України, чемпіонка України неодноразово серед дівчат, юніорок, виконала вперше норматив майстра спорту. Це буде в нас наймолодший майстер спорту за всю історію Хмельницької області. На чемпіонаті України пам'яті Анатолія Кукси Софія виконала ті вправи, що і дорослі спортсмени. Це дві вправи ГП-12, 30 пострілів повільний біг. Мішень з'являється в вікні пробігу на 5 секунд, а також швидкий біг, це дається на постріл 2,5 секунди. Крім цього, було вправи ГП-11А, 40 пострілів змішаного бігу, тобто 20 повільний, 20 швидкий, тільки в довільній послідовності. Сьогодні перша тренування спортсменки після чемпіонату з кульової стрільби. Софія Бондар каже, чітко пам'ятає цей момент, коли дізналася, що виконала норматив майстра спорту. Мій результат був по ГП-12 – 545 очок. Це якраз норматив майстра спорту. Спочатку я не обратила увагу, а потім мені прийшла і сказала Савельєва, що я виконала майстра спорту, і я була дуже рада. Було багато емоцій, я і плакала від щастя, і сміялася, і не можу передати навіть зараз. Софія почала стріляти ще з 5 років, але прийшла на секцію з кульової стрільби 3 роки тому. Папа тільки ходить на охоту, я разом з ним ходжу туди теж. А так то я вирішила сюди записатися. Юна чемпіонка України кається від спорту, допомагає бути у формі і зосередженою. Тут потрібно бути спокійною, рівноваженою і має голова роботи як комп'ютер. Того мені це подобається. Наступне змагання з кульової стрільби відбудеться 8 жовтня. Це Кубок України з олімпійських прав у Львові. Андрій Гюмений, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.